Кевін Гарт почав приходити до тями після аварії і повернувся у соціальні мережі. Комік виклав відео у своєму інстаграмі, у якому він приходить до будинку Двейна Джонсона у його знаменитому образі. «Мій найкращий друг Кевін Гарт міг вибрати будь-який образ на Геловін і бути ким завгодно. Він прийшов до тями після травми, щоб нанести мені цей брудний, гнилий, безсердечний і низький удар. Люблю тебе, брат. Радий твому поверненню». Новий трейлер «Джуманджі» з'явився. До речі, можете переглянути. Своєю чергою написав Джонсон. Нагадаю, що «Джуманджі. Новий рівень» за участю Кевіна Гарта і Двейна Джонсона вийде у прокат вже 12 грудня цього року.